дорогі друзі, шановні сміляни. Сьогодні у нас 2 квітня, 10.05. Коротко доповідаю про стан справ в місті. Ну, слава Богу, у нас паніка вчорашня, позавчорашня у вас вже, я думаю, розсіялася. Деякі моменти у нас були по вчорашньому дню. Дуже панічний стан у мешканців і у людей міста. Але я думаю, то все відрегулювалося. Були, сходили чутки про те, що виконком не працює. Виконком, значить, щось буде, значить, щось є. Хотів би запевнити, нічого немає, нічого не буде. Я щоденно, ми записуємося з вами в одному і тому самому місті, в моєму кабінеті. Нічого ми не змінюємо. Просто 36 днів війни, люди працювали без вихідних, тому вчора був просто вихідний для працівників виконавчого комітету. Крім того, ми переходимо в звичайний режим роботи. Я думаю, звичайно, ми постійно будемо на зв'язку і субота, і неділя, але для основних працівників виконавчого комітету і структурних підрозділів буде вже 5-денний робочий тиждень. З понеділка по п'ятницю ми переходимо на такий графік роботи. Єдине в нас залишається робота ЦНАПа і робота управління соціального захисту. Вони будуть працювати і в суботу в тому числі. З приводу роботи ЦНАПа, я вчора озвучував щодо прописки, буде наданий керівником ЦНАПу більш детальний коментар в понеділок щодо прописки, виписки. На сьогодні прописка-виписка не працює, тому що не працює державні демографічні реєстри, а вже Людмила Васильівна більш детальну інформацію післязавтра надасть, і ми оприлюднимо в засобах масової інформації. Хотів би нагадати за комендантську годину, що з позавчорашнього дня вона у нас перенесена з 21:30 до 6 години ранку по всій території Черкаської області. Тому комендантська година, час її трішки зменшено. Вона застосовується з 21:30 до 6 години ранку. Всі правила комендантської години незмінні, працюють служба військового правопорядку, працює поліція, працює комендатура, пред'являйте документи тільки службі військового правопорядку та поліції, всі інші права перевіряти вас не можуть. В іншому об'єкти інфраструктури критичні працюють у нас в задовільному стані, без происшествий. Є декілька там робочих моментів з приводу поривів водопостачання та з приводу поривів теплопостачання, але працівники комунальних підприємств їх зараз усувають. Я думаю, що до кінця дня ми все полагодимо і все усунемо. Оскільки у нас критичного такого немає нічого на сьогоднішній момент, то я хотів би попередити, що, можливо, завтра я не вийду в прямий ефір, не вийду в телеграм-каналі, можливо, в мене завтра буде вихідний, якщо, звичайно, нічого не трапиться. Якщо тільки буде якась гарна або негативна новина, ми обов'язково вийдемо в ефір і повідомимо смілян про ту чи іншу подію в нашому місті. Хочу з гордістю сказати слова вдячності нашим Збройним силам України по всім напрямкам. Хлопці наступають тихенько, планомірно, монотонно, але ми вибиваємо ворога, вибиваємо орків з нашої рідної землі, з нашої рідної України. Тому слава Збройним силам України, все буде Україна і слава Україні!